Прийшовши додому, вчора я включаю газову плитку, а газу немає. Ось такий неприємний сюрприз чекав на мешканців другого під'їзду будинку на вулиці Макарова, 44. Сім'я Андрія Ковальчука вже другий день поспіль через відсутність газу не може навіть приготувати їсти. З вчорашнього дня ми прийшли з садочка о 4-й годині, хотіли приготувати дитині їсти. Газу не було, так як у нас газова плитка не електрична, а газова, їсти ми не змогли приготувати. Прийшлося йти все в магазин і купляти дитині, вибирати, що їсти. А відключили газ в під'їзді, каже чоловік, через одного сусіда, який вчасно не сплатив рахунки за використання газу. Телефонували на лінію 104, запитували, чому немає газу. Сказали, є один боржник, і поки він не заплатить ці гроші, нам газ не включать. Чи справді це так, перевіряємо. А відключили із-за того, що боржник, я так розумію, так? Да? Так. Це одна квартира боржник, а 8 квартир платники постійні. Наша знімальна група теж намагається поспілкуватися із боржником. От саме у цій квартирі за номером 155 і проживає цей злісний боржник. Зараз ми спробуємо, можливо, нам вдасться з ним поспілкуватися. Але нам, як і працівникам Рівнегазу, як бачимо, ніхто не відчиняє. Отож, скільки ще часу мешканці Макарова, 44, залишатимуться без блакитного палива, поки невідомо. Офіційний коментар нашим журналістам працівники Рівнегазу надавати відмовилися. Людям ж на гарячій лінії щоразу обіцяють, що інформацію передадуть керівництву та вирішать це питання. Однак наразі змін немає. Як кран не повертай, комфорка не загорається. Вікторія Петренко, Назар Забейда. Новини Рівного.